відверто кажучи, що жодного разу не фотографувалася на фоні дзеркала. І от якраз цього року вирішила, що сфотографуюся, оскільки цього року ми обрали конкретну тему. Якщо до цього ми говорили про експонати в цілому і обирали експонати різноманітні, да, то цього року у нас є задана тема – це люстерка, дзеркала, яких у нас дуже багато в колекції, різноманітних, різного часу, різних форм і розмірів. Ну і от одне з таких найяскравіших, як на мій погляд, це якраз ось таке дзеркало, яким користувалася якась модниця ще 100 років тому. Тому я обрала для свого селфі саме його. Честно говоря, я физически не помню, да, потому что...